Боротьба до останньої секунди овертайму розв'язалась у грі 12-го туру чемпіонату міста з баскетболу, у якій зустрічалися лідер ЗНТУ та команда з Мелітополя. Баскетболісти машинки були беззаперечним фаворитом зустрічі, але гості на це не зважали. Перша половина стала цілковитою несподіванкою для ЗНТУ. Вочевидь, вони розраховували на легку прогулянку, а от суперник серйозно був налаштований на сенсацію. Вже у першій половині баскетболісти Мелітополя показали, що віддавати перемогу так просто не збирається. Мінімальна перевага у ЗНТУ – 42-39. Перше – це недооцінка суперника. Друге – це дуже багато недорабатували в защиті. Надіялися, що команда не буде забивати, а команда Мелітополя сьогодні з сумасшедшим процентом забила і дальні броски. І дуже добре боролися вони в защиті. На початку другої половини ЗНТУ спробував піти у відрив, але мелітопольці далеко не відпускали суперника. Лише 5 очок відставання залишали надію на порятунок перед вирішальною 10-хвилинкою. Чуть-чуть начали агресивнее работать в защите. Команда соперников все-таки возрастные ребята, у них не так много сил. Они начали ошибаться, мы убегать, забивать легкие мячи. У фінальній 10-хвилинці команда з Мелітополя, зібравши всю волю в кулак, зуміла дати бій грізному супернику. Скориставшись хвилинною слабкістю, вони зрівняли рахунок. Неймовірна інтрига трималася до останньої секунди, але жодній із команд не вдалося вирвати перемогу. Нічия 84-84. Полетів бросок, добре. Хлопці всі сили зібрали в кулак і... На фарті, не знаю, на емоціях, на всьому цьому ми змогли їм дати бой. В овертаймі мелітопольцям стало вже складніше. У суперника була подвійна мотивація, та й сил залишалося більше. В результаті 5-хвилинка завершилася на користь ЗНТУ 13-11, що в підсумку принесло перемогу 97-95. Ми не здали позицію, ми трохи відстали, але в кінці догнали, добились неймовірними зусиллями овертайму. Ну, в овертаймі сили чуть нас покинули, і удача була на стороні суперника. Баскетболісти ЗНТУ залишаються єдиними у чемпіонаті, хто не має поразок. Але «Армада» та ЗНУ випереджають машинку за рахунок більшої кількості зіграних матчів. Руслан Левицький, Микола Замирайло, Дмитро Сахно, ТВ5.